Традиційно восени починається фінансова нестабільність, гривня починає слабшати, а наприкінці весни знову зміцнюється. На це впливає кілька факторів, зокрема, українці починають скуповувати валюту, аграрії міняють гривневу виручку на долари, щоб формувати резерв коштів на весняні роботи. Цьогоріч курс долара коливався дещо менше, ніж євро, без різких стрибків. Піковий період, коли гривня впала, був на початку листопада, наразі долар США коштує 26 гривень 85 копійок, євро 31 гривню 85. За словами фахівців, восени, незважаючи на певні нюанси в економіці, курс долара залишатиметься стабільним в діапазоні 27-28 гривень. Що стосується, власне, курсу долара, я не думаю, що він буде вищий, ніж 28 гривень. А те, що буде до цього, це все нормально, це абсолютно адекватні прогнозовані речі. Треба розуміти сьогодні, насправді гривня в кращій ситуації, тому що в американській економіці сьогодні банально включили друкарський станок і надрукували небагато, немало 5 трильйонів доларів. І просто їх вливають зараз в економіку. Відповідно, сама вартість долара в світі падає, він девальвує. А оскільки долар девальвує, відповідно, як мінімум до нього гривня не дешевше.